Дорогі друзі, 5-7 травня в Івано-Франківську відбудеться головна культурна подія року – другий міжнародний мистецький фестиваль країн Карпатського регіону «Карпатський простір». «Карпатський простір» – це безліч цікавих художніх виставок, театральних вистав, круглих столів, кулінарних презентацій, концертів різноманітного жанру. Тож запрошую вас відвідати Івано-Франківськ 5-7 травня. Гарантуємо багато цікавого, хороші емоції та гарний настрій. До зустрічі на Карпатському просторі!